Це станеться швидко. Війна закінчиться у найближчі півроку. На заході зробили заяву. Докладніше, вже за мить вона в образі новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Війна в Україні не триватиме роками. З'явилися ознаки того, що протистояння призупиниться вже до кінця 2024 року. Про це пише німецька газета Die Welt. Журналісти вважають, що Україна буде змушена перейти до тотальної оборони, а все через брак допомоги від західних партнерів. Видання припускає, що у такому разі війна призведе до виснаження обох армій, тому заморожування протистояння допоможе зберегти обличчя обом сторонам. Німецька газета переконана, що Росію влаштує припинення бойових дій, за якої її війська залишаться на окупованих територіях, а переговори про вступ України до ЄС і НАТО будуть припинені. Цитуємо далі. Тепер постає питання: чи буде цей конфлікт тривати роками? Швидше за все, ні. Навпаки, є багато підстав вважати, що його буде заморожено вже цього року. Кінець цитати. Схожий сценарій прогнозує, і The Economist. Видання припускає, що наступні 5-8 місяців можуть стати вирішальними. Мовляв, вже зараз за бракує людського ресурсу і боєприпасів. Пронозований новий наступ окупантів влітку може призвести до прориву оборони на східному напрямку. Тож наразі. Попередня оцінка ситуації з боку The Economist, очевидно, не на користь України. Схоже, що в Українах НАТО вже готується до найгіршого сценарію. Наприклад, газета «Виборча» повідомляє, що поляки масово скуповують квартири в Іспанії, роблять це нібито на випадок можливого початку війни на території Польщі, тобто припускають, що ЗСУ не зможуть стримати натиск росіян. Видання зазначає, що кількість поляків, які планують придбати житло в Іспанії, за рік зросло втричі. Найбільше нерухомістю цікавляться пенсіонери і молодь. При цьому існує сценарій, за якого Путін буцімто не наважиться продовжувати війну. За інформацією Медузи, найближче оточення диктатора в Кремлі вважає, що той планує захопити Харків. Після цього нібито потроху згорне так звану СВО. Утім, це далеко не точний прогноз. Мовляв, якщо Путін відчує запах крові, то може вдруге піти на Київ. Аби цього не сталося, сили оборони потребують допомоги озброєнням, причому терміново. Це розуміє Джозеф Байден. Він знову назвав Володимира Путіна м'ясником і закликав американських виборців підтримати підвищення податків для заможних громадян, аби допомогти Україні протистояти Росії. В такий спосіб Байден хоче показати, що не припинить підтримувати ЗСУ і робитиме це не за рахунок грошей від середнього класу, а завдяки податкам від багатіїв. Це дозволить поповнити бюджет на сотні мільярдів доларів у найближчі 10 років. Зуважимо, що раніше розвідка Литви оцінила спроможності Росії у війні проти України. Там зазначили, що високі ціни на нафту, ухилення від санкцій та державні інвестиції забезпечують режиму Путіна достатньо ресурсів, щоб вести війну із нинішньою інтенсивністю ще щонайменше два роки. В такій ситуації, без підтримки Заходу, протримуватися буде вкрай важко, тому здолати армію Путіна потрібно тут і зараз. У цьому переконаний Володимир Зеленський. Він наголошував, що програш Росії це питання життя і смерті для усього демократичного світу. Поки що силам оборони вдається стримувати окупантів. Невеликий успіх вони мають хіба що на захід від Аудіївки. За даними діпстейт, загарбники зайняли всю орлівку. Також важкі бої точаться в тоненькому і в Бердичах. Окупанти не шкодують людей та техніку і намагаються закріпитися на окремих ділянках. Також окупанти, нібито, готуються до потужного наступу на Сіверськ. Що про це каже наш військовий глядач Василь Пихньо? Давайте послухаємо. Не виключено, що ворог буде у контексті привернення. Фактично, що ми бачимо зараз його уваги до кремінського або лиманського напрямку, буде намагатися охопити кліщами сіверськ. Як він це може зробити? Ну звісно, що з півночі з району Креміна і Сербянське лісництво, але тут лінія фронту не рухається вже роками. Якби там не говорили, що окупанти, але вони це я маю на увазі про що ми зараз. Згадую загалі про сіверськ, тому що вони по своїх е, помийках різних почали розганяти. Мовляв, от скоро почнемо е, атаки. Скоро почнемо охоплення сіверська. Ні, вони звісно можуть писати і про Харків, що вони почнуть охоплення, але зараз цього точно м, ну неможливо передбачити, тому що ніяких ударних угруповань ні для Харкова, ні для Сум немає. Ну про це я згадаю дещо пізніше. Е, по сіверську вони теж розганяють, що будуть зрізати сіверський виступ. А дзузький їм вони вже його зрізають півтора роки. Е, так і сіверськ тримається. Щоб завадити прориву окупантів, маємо всіляко допомагати нашим воїнам. Це робить і великий бізнес. Зокрема, в рамках мілітарної ініціативи «Сталевий фронт Ріната Ахметова українським захисникам передали вже 7 тисяч засобів зв'язку. Наприклад, нещодавно бригада спецпризначення АЗОВ Нацгвардії отримала велику партію техніки зі 150 радіостанцій і дев'яти ретрансляторів. Це обладнання від «Сталевого фронту дозволяє українським захисникам підтримувати надійний зв'язок навіть у найбільш віддалених та Небезпечних районах, забезпечуючи ефективне управління та координацію дій, військові наголошують, що зв'язок на рівні з дронами та транспортом одна із найважливіших речей на передовій, адже часто від їх наявності залежить життя бійців. Загалом, спочатку повномасштабного вторгнення, Рінат Ахметов та його бізнеси спрямували на допомогу військовим та цивільним українцям понад 7,6 мільярди гривень. Ось такі новини у нас на цю мить. Більше в наступних випусках. Підпишіться на канал, аби не пропустити. Дякую за увагу і до зустрічі!